Міжнародні авіакомпанії, які працюють в Україні, бояться літати над Білоруссю. Один із перевізників, свій рейс Київ-Таллін, відправив в обхід країни самопроголошеним президентом. Шлях став довшим, але вже точно безпечнішим. Йдеться принаймні про дві авіаційні компанії – Air Baltic та Wizz Air. Чи вплинеться на вартість квитків, перевізники поки що не повідомили. Немає гарантії, що схожа ситуація не відбудеться там найближчим часом або там через кілька років з іншим європейським або навіть українським літаком із українськими громадянами. Ось і в принципі історично ми бачимо, що схожі ситуації відбувалися і раніше. Ось коли ті чи інші літаки там насильно фактично приземлялися в ті чи іншій країні. Президент України доручив припинити авіасполучення з Білоруссю. Таке рішення уряд планує ухвалити у вівторок. Для цього скликають позачергове засідання Кабінету міністрів. Діяти суворіше пропонують у Верховній Раді. Відповідну заяву оприлюднили міжфракційне об'єднання «За демократичну Білорусь». До неї входять депутати з «Європейської солідарності», «Голосу», «Слуги народу», «Батьківщини», «Групи за майбутнє» та позафракційні обранці. Офіційно визнати білоруський режим таким, що становить загрозу міжнародній безпеці. Припинити будь-які дипломатичні контакти з білоруським режимом, окрім як у питаннях біженців та політв'язнів. Негайно припинити імпорт електроенергії з Білорусі. Двоє українських депутатів дії самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка підтримали. Це Ілля Кива та Євген Шевченко. Останнього фракція «Слуга народу» за скандальні заяви виключила із свого складу. Пан Євген, він вже послідовно, так би мовити, не в перший раз, не перший день показував свою політичну платформу, політичну позицію. Вона перестала співпадати з позицією партії «Слуга народу», фракції, президента. Тому цілком логічно, щоб він вже відправився в самостійне плавання. Тим більше, що, судячи з його телеграм-каналу, він дуже радий цьому факту. До дій, а не лише промов, закликають українську владу білоруські опозиціонери. Зокрема, визнати силові структури, якими керує самопроголошений президент Білорусі, терористичними організаціями. Самого лише блокування перельотів до і над Білоруссю недостатньо, кажуть у Русі «Солідарності разом». Ба більше, це може нашкодити білоруській опозиції та антиурядовим активістам. Ударить і по тих білорусах, які вимушені сьогодні покидати Білорусь, тому що це один спосіб сьогодні людям позбігнути покарання по кримінальних справах, це повітряний шлях. І сьогодні визнати Білорусь країною небезпечною для українців, це так само справа МЗС України. Але казати, що це просто наступ на свободу слова, цього мало. Тому що сьогодні у Білорусі керує менавіта лукашенковська путінська банда і режим такий ж терористичний, як і у Росії. У Міністерстві закордонних справ примусову посадку літака засудили. Чи буде Україна запроваджувати проти Білорусі санкції, поки що не повідомили. Авіаційні експерти наголошують, умисні дії білоруської влади довести юридично буде надзвичайно важко. Саме тому, аби такі інциденти не повторювалися, ефективнішим буде політичний тиск. Якщо певні процедури були таким чином прописані, що можна було повертати літак, то насправді з точки зору там рішення дій конкретних людей, вони виконували відповідні інструкції. Буде складно довести, що це був якийсь умисел, тому що в першу чергу якби офіційно заявляється про те, що там була загроза відповідного теракту. Це не є першим інцидентом, в тому числі навіть якщо розглядати аналогію, в принципі, наскільки я розумію, схожий механізм розглядався там під час планування вагнерівської операції. Йдеться про спецоперацію, яку, за даними низки українських журналістів, готувала СБУ. Спецслужби нібито мали примусово посадити пасажирський борт із російськими терористами, які воювали на окупованих територіях українського сходу. Йдеться про бойовиків приватної військової компанії «Вагнер». Журналісти та парламентська опозиція звинуватили офіс Володимира Зеленського у зриві операції. Президентська команда закиди відкидає. Чи було це державною зрадою, має розслідувати тимчасова слідча комісія парламенту. Сергій Барбу, Анна Несевра, 5 канал.